Моряки Святої Софії втомлені, схудлі, але щасливі. Їм не віриться, що 4-місячний морський полон нарешті позаду. Було дуже приємно, звісно, що з нами такі люди стоять. Якщо б таких людей було більше на Україні, я думаю, була б обстановка намного краще. Слова подяки лідеру сильної України Сергію Тігіпку. Саме завдяки його допомозі хлопців вдалося повернути на батьківщину. Моряки понад 100 днів провели під палючим сонцем на аварійному, завантаженому хімікатами судні. Харчувалися тим, що впіймали у морі, а пити доводилося і ржаву технічну воду. Ситуація погіршилася, коли почали протікати трюми, і воду доводилося відкачувати вручну. Але найбільше вражала байдужість оточуючих і бездіяльність власної держави. Ми будемо писати письма зараз в Міністерство іноземних справ, ми будемо звертатися во всі станції для того, щоб категорично, срочним образом змінити представників консульства України в Єгипті. К этой ситуации прикованы взгляды всей страны. Консульство України в Єгипті не пошевелило даже пальцем. Попри сильний шторм, активісти партії доставили на судно воду, їжу та дрова. Представникам сильної України вдалося переконати єгипетську владу дозволити морякам зійти на берег і домовитися про буксирування судна в порт. Усі витрати та бюрократичну тяганину з поверненням хлопців додому взяли на себе сильна Україна і фонд «Асоль», який створено за підтримки лідера партії Сергія Тігіпка. Зараз морякам доведеться пройти другий етап боротьби, цього разу в суді. Судновласник заборгував екіпажу близько 200 тисяч доларів заробітної плати за 2 роки. Тепер права моряків захищає сильна Україна. Ми наняли адвокатів для моряків, тому що самі вони правди не знайдуть. Наняли, і зараз у нас другий етап цієї роботи. Ми повинні добитися того, щоб людям заплатили за їх роботу. Якщо ні, я думаю, що у власників, у компанії буде проблема, і в тому числі юридичні. На борту Святої Софії залишилося ще 5 моряків на чолі з капітаном, які проведуть буксирування судна. Але незабаром вони також повернуться додому.